Усі ми звикли бачити Олександра Усика, що називається «на коні». Він взяв олімпійське золото, підкорив першу важку вагу із гучними перемогами на полі боїв своїх же противників. Блискавично долав суперників достроково або ні. А ще зазіхнув на статус абсолютного чемпіона в королівському дивізіоні і поки що вдало. Проте мало хто згадає, що одного разу Усик і сам став на коліно, а рефері зафіксував відлік на користь противника. Що це був за бій та як звати суперника, що довів Олександра до нокдауну? Влупіть лайк, якщо не знаєте, а ми про все розкажемо на каналі Тайк Майсон. До бою, козаки! Олімпійський чемпіон! Чемпіон міра! Чемпіон Європи! Бій, про який піде мова, розгорнувся у 13-му році, коли Олександр феєрив у складі українських отаманів. Тоді наша команда лише в останній зустрічі зуміла вийти з групового етапу та потрапити у чвертьфіналі на минулорічних півфіналістів з Азербайджану – Баку Файерс. Дуже гідні противники. Перша зустріч проходила в Києві, і Усик навіть не мав би битися. Адже лідера команди у вазі 91 плюс кілограм берегли для матчу зустрічі в Азербайджані. Проте через хворобу Дмитро Руденький в ринзі не з'явився, хоча мав би. А замінити Руденького був покликаний саме олімпійський чемпіон Лондона Олександр Усик. У Київському палаці спорту наша команда впевнено повела в рахунку 4-0 і останній бій. Хевівейт. Україну, як ви вже знаєте, представляв Олександр Усик. У складі азербайджанців вийшов зірковий боєць Магомед Расул Меджидов. Найкращий боксер за версією тоді ще АІБА 2011 року. Олександра відповідними регаліями наділили на рік пізніше. Два топ-боксери, проте з істотною різницею у вазі. 95 українця проти 107 кілограмів азербайджанця. Візуально різниця в габаритах відчувалася. Противники уже в першому з 5 раундів показали, на що робитимуть ставку в очній битві. Меджидов у режимі мисливця не швидко, але впевнено наступає на маневреного українця. Магомед Расул уже тоді був добре відомим своїми вбивчими боковими, під які Усик не мав права потрапляти. Сан Санич відразу легкий на ногах, джебить і готовий контратакувати. Але без пристрастей на початках. Азербайджанець пристрілюється, а Олександр кружляє і демонструє короткі серії. Із кута чути, як Ломаченко-старший підказує заходити під ближню руку противника. Важливо не застоюватися. Цей суперник буде за таке карати. Поступившись у раунді першому, гість активніше пішов уперед. Адже Баку Файерс тоді горіли в Києві з рахунком 0-4 перед домашньою зустрічю. Перемога Усика залишала би мізерні шанси азербайджанцям на прохід далі. Втім, активність від панчерів Олександр любить. Українець доволі вдало йде від ударів на ногах та вмикається у контру швидше, аніж противник виходить зі своєї атаки. Такі фішки проходять зі 107-кілограмовим Меджидовим. Але опрацьовувати пузико Магомед Расул міг. Десь продзьобав Сашко цей момент, не звернув уваги. У другій трихвилинці однозначно стало цікавіше. Меджидова іти вперед спонукала командна ситуація. Публіка в Києві гаряче підтримувала отамана, що спонукало того і самому атакувати першим. Класний бій видався в палаці спорту. Краса. Це заміна, тому що должен був ізначально боксувати Руденький у нас. Важливо для боксера із синьо-жовтими стрічками у волосі було не відпускати противника, проте й не давати вийти йому на зручну середню ударну дистанцію. Усик був майже весь час у русі, що дало йому можливість забрати і другий раунд. Зрозумівши, що в перебоксуванні Меджидов точно програє Усику, азербайджанець активно пішов уперед рубатися з перших секунд третього раунду. Олександру важливо було не застоюватися і ловити суперника, але не потрапляти під гармату. Українець свідомо віддає противнику центр рингу і кружляє довкола того. І от черговий наступ Меджидова, що завершується нокдауном. А що тут було? Того. Ай-яй. На повторі вже стає краще видно, що це був за удар. Суперник завдав дальній боковий по тулубу, але рука сковзнула і пішла нижче. Дуже неприємно, але це факт. Суддя після цього відрахував Олександру Усику. Але противник після такого нокдауну навіть перепросив. Але навіть такий поворот подій не змінив планів Сашка. Усик не тільки піднявся, але й запрацював з іще більшим ентузіазмом, видаючи довші точні серії. Хоча моментами Меджидов ішов на обопільну роботу, і українцю прилітало також. А суперник складний. Легкої прогулянки проти масивного, природженого супертяжа ніхто й не обіцяв.
прикладно, що там на третій раунд суперник. Втім, цей раунд Сашко не дожив, а саме допрацював, чітко ухиляючись від двійок противника та давши якісне завершення 3 хвилинки. Витривалість точно була на боці Сашка, адже тренери українських отаманів Михайло Мельник, Анатолій Ломаченко та інші працювали над цим у команді дуже плідно. І навіть незважаючи на відлік, Усик цей раунд усе ж забирає. Епізод із нокдауном можна трактувати як суддівську помилку. За такого розкладу перед останніми раундами в зустрічі Меджидова врятувала би хіба дострокова перемога. По техніці Усик був на 2 голови сильнішим за противника. А от чітким ударом, що може перевернути все, володіє саме гість. Проте йшовши уперед, Магомед Расул раз за разом натикався на джеб Сашка або просто викидав двійки в нікуди через класну роботу маятником від українця. Хоча по тулубу від представника команди Баку Файерс одиночні удари проходили. Усик же працював, що називається, по супернику, зчитував його помилки, викидав у розріз та не бив у повітря. Чого не скажеш про опонента, якого отаман змушував помилятися. Зневірений Меджидов, що формально навіть відправив Усика в нокдаун, мав усе менше запалу та сил, аби йти вперед. Але мусив. Втім, найбільш цікаво те, як отамани разом з Усиком, Ломаченком, Гвоздиком, Берінчиком та іншими просувалися по турніру та як відбоксували у фінальній зустрічі. Про це ми робили детальний ролик, який вам точно буде до смаку. Обов'язково перегляньте його за підказкою. Та на фінальний штурм у 5-му раунді азербайджанець все ж таки пішов. Проте дуже видно для Сашка. Олександр ухилявся і миттєво контратакував опонента, що відверто застоювався на ногах. Ноги ж українця – це його хліб. Магомед Расула Меджидова боксує дуже-дуже вдало. Коли суперник геть зморився та виконав усе, що приготував, Сан Санич відверто куражився та навіть міг закінчувати. Але тримати удар Меджидов здатний. Київський палац спорту гнав отамана вперед, але витрачати сил надміру не було необхідності. Українець чудово розумів, що справу вже фактично зроблено. А знекровлений противник на камбек уже майже не здатний. У найкращого боксера 2011 року банально не залишилося сил. Питання щодо переможця бою мало хіба риторичний характер. Попри те, що суддя таки дав відлік на користь Меджидова в третьому раунді, на повторі стало зрозуміло, що це лише помилка. А Сан Санич безкомпромісно забрав 5 із 5 раундів. Впевнена перемога українця, завдяки якій отамани виграли перший матч чвертьфіналу з рахунком 5-0 та з ідеальною форою їхали змагатися до Баку.